Чекай, друже, зараз допоможу. Быстрее, она меня сейчас сожрет. Ох, вибач, не можу. Что? Почему? Боюсь, це тільки загострить конфлікт між вами. Какого хрена, мужик? Дай хоть оружие для самозащиты. Ні в якому разі. А? Не смійте його озброювати. Це призведе до продовження конфлікту. Да господи, убейте кто-нибудь эту тварь, пока она меня не съела. Як вам не соромно? Заради миру обидві сторони повинні почати переговори. Какі нахрен переговори? Эта акула напала на меня. Де доказ того, що вони планували напасти на акулу першим? Что? А вона права. Всієї правди ми не знаємо. Какой правди? Просто пристрелите ее! Досить проливати кров. Я закликаю до миру між вами. Тож обійміть один одного і помиріться. Да что здесь происходит? Кто-нибудь спасите меня! Выходит, что единый ваш выход – это мирный план. Мирный план? Господи, да что угодно! Подпишите. И снизу тут. Что ж, за угодою, припиніть чинити опір и пожертвуйте своими кінцівками, чтобы нарешті зупинити цей конфликт. И это мирный план? Я же погибну! Невже ви не хочете мирного рішення цієї ситуації? Як вам не соромно? Оу. Ну що ж, ми намагались.